Всім привіт! Вибралися ми сьогодні з Серегою на рибалочку половить хижака. Тому, друзі, будемо пробувати ловити, бо досить таки жарко, часу в нас не також і багато, але будемо пробувати щось та й упіймати. Поїхали! Гайлала! Ну, всадив першого окушка. Ну, я так думаю, що окушок. Да, окунь бореться всю дорогу. Ну, будемо сподіватися, що гарний окунь. На повному майже вилетів. О, там не то, що прям гарний, но... Ну, окунь зато. От так от. Отлично. Є. Красота. От такий окунь на 2 дюйма. Вольфрамчик 14 грам. Гуд. Тебе на чомусь темно взяло? На темно чомусь взяло. Оф. Блін, я не знаю, що це було, але придавило крепко і недалеко від берега. От, дивіться, друзі, яка штука, луска. І це, по ходу діла, мабуть, гарний був судак. Ну, здорова луска, досить таке. Ну, на пальці воно не видно, зараз обратно. От він, от яка луска, не знаю, видно, не видно. Ну, це був гарний судак. От так от, золото, бачиш? Ну, гуд, гуд. Класно. Вообще шикарно. Серега, пацаку, пожалуйста. Бо не підніму. Ну це окунь, по ходу діла. Хороший. Вниз, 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 я вже під берегом. Де він? Піднімись. Блін, вон він, смотри, який красавець. У-у-у. Кабан. Отличний. От это да. Поросенок. І відпав. У-у-у, дивіться, який він товстий. Оба! Красота! От так от. О, красавчик. Вообще шикардос. Взяв він у мене на імпакт 2 дюйма в золоті з вольфрамом. Так, дивіться, на що він у мене взяв. О, так, короче, тут треба по-другому буде. От так от, вольфрам з тройничком. Вольфрамчик з тройничком, імпакт в золоті 2 дюйма. От. Ну, короче, в мене так воно тут проділося, що треба це все діло знімати. Ну, принаймні, гачок. Ну, та непогано, непогано. Мені понравилось, понравилось. Гарний окушок на сковородку піде. Ото гепнуло. Ой, тух! Ну, це окунь. На червоний мотель взяв імпакт 2 дюйма. Ну це не великий, але не такий, як на той стороні був. Отрюкий. Йоганий бабай. Так, ну що ж. Гепнув непогано, порадував. Він мене. Біжи. На засушку не піде цей раз. Оце да. Прикольно. Клас, нічого не скажеш. Ну отак от, був перед цим покльовка на золото, зараз на мотель. Все імпакт 2 дюйма. Так, ну що ж, поїхали. Далі. Пробувати їх стібати. Ну, іде отам з вітром.
Серега на цьому місці всадив. Я смотрю, у тебе рекорд за рекордом іде. І з'їла, да, рибку? Ні, виступила. А. От так от. Нормально. Нарешті ще більше, ніж піклодушка. Пацака надо? Ні. А може так показав? Здаліка просто. Ні, вона в мозі не погано. Ні. Обман. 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 Ну. Менше. Ну нормально. Пойдет. Ого. Не стоит. Ну я просто, щоб этот було видно подсечку твою. Подивишся, як ти окуням пасті розриваєш. Дзьобики. Дзьобики. Серега в ударі, смотрю. Да, да. А, ну це все одно. Не, ну по количеству я тебе вже зробив. По количеству, да, зробив. 100%. Та ти посмотри. До папочки. До папочки. До папочки. Гоу. О, є. Ба. Я нащупав твоїх окунів. GoPro, ти більш дай. Ні, ну та це окунь. У мене гораздо менше. Тут що йде зараз. Ні, ну отут мой красавчик. Ну, да. От так от. Батька теж вміє ще ловити. Отлично. Ну правильно виходить, павербанк отак я розрядився повністю. Серега тяне. Ну, поначалу бойко, потім... А потім так себе, да? Ні, ну поначалу не планували. Ох, ці окуні. І риба безполезна, і потягати інтересно. Ні, ну ти, я смотрю, так то на увеличення йдеш непогано. Так кабані ради піде. Та бачу, красивий окунь. Да? Да. Це комплімент окуню. Я так і думав. Под свій берег. Оце гепнув. Ну це окунь. Поняв, ну це... Ну, блін, ото гепнув. Тинь! І розумієш, що не великий, але гепнув по-страшному. Оба! Падли, хвостик откусили. За це я тебе втоплю. Ёлки-палки, без хвоста. Наказання для нього. Та наказав, звісно, жорстко. От так от. Серега рішив сьогодні по окуню повиступати. Мабуть, чувствує, що вся неділя впереді, працювати прийдеться до наступних вихідних. Та я тобі скажу, у тебе ще й окуня солідні попадаються останнім часом. Вообще шикарно. GoPro стоп відео. Оце подача була, йоханий бабай. Тик! Два машиніста їдуть на поїзді. Будем... Переді один... Слухати анекдот. Один машиніст переді, бачу, мужик лежить на рельсах. Ну, ага. Без сознання. Він другому каже, тормози, там мужик лежить. Він каже, що що? Він каже, ну що, поїхали. Це тобі поняв за мужика того? Мелочь сапузата. Да.
Це треш. Нічого, проїхали, кажу. Ну що ж, закінчили ми з Серегою нашу сесію. На вулиці капець як жарко. Коротше, окуням ми дрозда дали крепкого. Ну, можна сказати так, окунь працював дуже гарно на золото. І ми з Серегою відірвалися на імпака 2 дюйма. Він нас повністю в ноль уйшов. От, все, що у нас було по імпаку 2 дюйма в золоті, спустили. Пішли ми, коротше, вже в бой пускати стрікоски. Ну, при цьому ми стрікоскам відривали лапки і пів тіла, щоб ловити тих окушків. Серега, він вже перейшов на 3 дюйма, і там його теж почали розривати ті окушки. Ну, в принципі, на цьому у нас і все. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був рибак Максим і Серега. Всім пока. Пока.